По закінченні українського від Романа до Йордана починається період розколядиві. Та курбаси створили цілу програму, що об'єднує колядки та щедрівки усієї України. Добрий вечір, а ти тим древом молодий, а ти є Боже. Композиція – маленьке театральне дійство, життя з його радостями і печалями. І все це доповнено особливою мультимедією художника Володимира Стецьковича. Розколяда, дай Боже, курбасівський талісман на добрий початок року. Дійство відбудеться 5 лютого у Львівській філармонії двічі о 17:00 та 19:00.